Всім привіт! Сьогодні будемо працювати по сої. Ділянка, де було відео, там хто дивився про посівну. Ми її сіяли тут саме раніше. Отакий вже вона має стан. Оця отакий має, а ця отакий. Ще де лізе. Пройшли в нас дощики, слава Богу. Земелька розм'якла, бо була і грудка. І тепер по колесах, де її не було, почала вона вилазить. Є отакий бур'ян, уже мишій там. Лобода. Лобода ось така. Ну, я б то ще може й почекав трошки. Але я там по деяких ділянках теж обробляв уже. Там ситуація критичніша і лишився яд. Я краще забризгаю цю площу. Значить, оригінальний раундап. Макс, калійна соль гліфосату, 1,5 літри приблизно, ну так я посчитав десь, але ж все одно там води більше мазали, менше, таке якби, і води лью по 130 літрів на гектар. І ось край такий забур'янений, і лобода замаскувалася під цою, бачите, уже така фаза нормальна, от подивимося, спрацює 1,5 літри чи ні. Так, дія гербіциду Roundup Max на бур'яни. Бачите, ось лобода не сильно взяло, де прикритенька соєю була. А так, отак поклало 1,5 літри Roundup. Roundup Max, діюча речовина, там калійна сіль. Ну і так що не путайте концентрацію даного яду з іншими. Отак спрацював. Лободу взагалі забрав без питань. Миші також. Ну, я ж кажу, залежно де. Ну, корінь ще живий. Ну, 4,5 дня. Вечором сьогодні, зараз обід. Навіть ранок. Вечором буде 5 днів, як от. Як запрацювали ним. Отакий вигляд має. Це де було найбільше забур'янення. Ну, якби так. 1,5, можна сказати, і малувато. Можна і більше. Але в залежності, хто скільки разів планує працювати. Якщо 2 і 1,5, тут 1,5 знов, ну то це класно. Якщо один раз, треба більшенько давати. І ось осоти. Ну сидить він ще. Ну я ж кажу, 1,5 це на грані. Він працює, ну мабуть треба більше давати. Результат є, але малувато. Мабуть. Ну кожному вирішувати самому. Я показав, як у нас вийшло, а там дивіться. Тут взагалі, бачите, де було багато бур'яна, ось лежить отак. Ну, швидкість одна й та сама, все те саме. Але 1,5 добре спрацювало. Ну, залежно від того, як попало, мабуть. І це в нас соя тут 2 через 1, норма висіву 80 кг на гектар сої. Отак вона посходила. Тут також я спрацював гербіцидом. Лишалося трошки, тут пройшов. Тут, ну, результат наче кращий. Отак посох він уже бур'ян. Тут один раз, далі я ще не пильскав. Далі ось межа, дивіться, де працював і де не працював. Уже лобода отаке на все. І от дивіться, 1,5 літри раундапа на кукурудзу. Лобода все лежить, а кукурудзка наша росте. І наче взагалі нічого. Навіть де й поодинока. Ну, присадило її. Але де маленьку, да, забрало. Шку лобода похилилась, тут он куча бур'янів була. Вона вже посохла, лежить.
А кукуруза стоит. Так что півтори для неї вообще ничего. Обидві забрало. Вот так. Ось так само. Такі, такі справи. Ну все, підписуємось на канал, ставимо лайки, слідкуємо далі.